Вже з цього місяця для споживачів запроваджують обов'язкову абонентську плату за водопостачання. Абонплата буде нараховуватися з 1 лютого 2022 року, а вже у березні харків'яни отримають оновлені платіжки з абонплатою за водопостачання та водовідведення. Запровадження абонплати передбачено законом про житлово-комунальні послуги і буде нараховуватися споживачам, які уклали відповідний договір із комунальним підприємством «Харківводоканал». Розмір абонентської плати для будинків, у яких встановлений лічильник, складатиме 30 гривень 90 копійок, а для будівель, у яких відсутні прилади обліку – 29 гривень 62 копійки.